Мама, значить, я дзвоню до батьків і кажу, так, бо їм потрібно було лікування. Мама, через 40 хвилин я приїжджаю по вас в Коломию. Ви маєте за цих 40 хвилин з татом зібратися, бути готові чекати мене у дворі. Добре? Юлічка, що то кажу? Везу вас до лікарів. До яких? Все, давай, поки, бо я виїжджаю. Не пояснювала, яких. Так Мама... это они уже рассказывали про сон, или ты еще не знала, что сон был? Сон зараз розкажу, так. Давай. І я забираю батьків, батьки розуміють, що я їх везу десь якісь аналізи здавати до лікарів і так далі, бо ми по 72 роки, і в них є свої проблеми. І ми під'їжджаємо вже ближче до Франківська, і мама мене допитується, а що за лікарі, а куди, а що? Я кажу, мама, не питайся нічого. А потім ми вже під'їжджаємо, мама починає розуміти, ти, напевно, нас в церкву везеш. Кажу, так. Кажу, я вас дуже прошу. Ти ж мене підминув. Так, але прошу спокійно. Це кімнати зцілення. Там буде такий пастор, будуть молитовні групки. Кажу, просто будуть ставити руки на вас, будуть молитися. Все так нормально, не переживайте. Все, мої батьки от вже найожилися, вони вже хотіли би виходити і вертатися назад в Коломию. І тут мені просто пощастило. На вулиці, під церквою, бабуські, дідуські в інвалідних візках, з тими коштуриками, на милицях, хто з чим. І це біля церкви, щоб люди були на вулиці, була гарна погода, світло. І мої батьки аж привстали. О, то тут такі люди слабі. Ага, то добре. Що? Наша цільова. Тут похуже є, так? Все, батьки такі зразу, то в них ще гірше, ніж у нас. Клас, іде. І виходить так, мама моя заходить і бачить, я забула, як звати, Чак Перрі, а другий друг його. Я забув, Мама заходить і вся так от, а він мені снився. Я його бачила декілька днів в сні. Як він... А він якраз зустрічав всіх людей. Так, і каже, він мене зустрічає, я йду, а він так от усміхається, висвітиться такий, і мене зустрічає. Каже, а я так от притулилася і плаче, знаєш, так якби жаліється. Ну, їй було погано, а він як підтримка йому була. І вона каже, я не можу повірити, каже, чисто його обличчя, я його бачила в сні. Получається, мої батьки, там За же в скільки холі. до цього вона приснився? 2-3 дні. Так. І тоді мама ще більше таку віру дістала, що це щось робить Бог, ви розумієте? Получається, ми поспілкувалися з перекладачем, і прямо в тому холі мої батьки покаялися, і тато, і мама. Це таке було чудо, це така була присутність Божа, це було щось неймовірне, вони плакали. Ми маємо навіть фотографію всі разом. І було ще зцілення мого батька. Коли в кімнаті зцілення запросили його, і я підходжу, кажу, тато, ти як? А він сидить і весь аж обличчя світиться. Каже, Юля, я не плакав на похороні свого тата, свого сина. Каже, я забув взагалі в житті, коли я плакав. Коли на мене поклали руки, каже, я відчув тепло, і мої просто очі сльозилися, хотів плакати, але від щастя, від радості, каже, якийсь такий мир в серці неймовірний. Я не розумію. А в мене тато такий кумедний. Він виходить, а в нього, я ж його як везла в машині, він отак бочком їхав, бо в нього сідалочний нерв защемило. Він не міг сідати, він міг тільки стояти, або зразу вже лягати. Він виходить і отак от, не поняв, а що це таке? А як це таке? І починає тою ногою вверх, в бок, і все, і такого гопака починається. Це на комнату зцілення прямо, так? Прошу, це зразу з кімнати зцілення ми вийшли, і це в коридорі. Він зрозумів, що у нього перестала боліти нога зовсім. Це таке було чудо, і після того мій батько зараз читає Біблію. Він її вивчає прямо. А покаялся он еще до того, как он сидел? Покаялись там же. Все відбулося Після там. того, як зцілення приймав? Так. Після того, як зцілення, ми вже вийшли в хол, і оце якраз це було чудо. Мама не так, з мамою ще от допрацьовуємо. А тато ж Біблію читав? А тато ж Біблію читає. Так. Алілуя!